Ну, ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Нагадую, у першій частині нашого ефіру говоримо про роботу поліції, про плюси та мінуси. Нам розповість гість нашої студії. Це начальник управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Дмитро Міхалець. Вітаю вас у нашій студії. Доброго вечора. Пане Дмитре, ну, перше наше традиційне бліц-питання під час наших прямих ефірів. Чому вирішили стати поліцейським? Оце рівно було 4 роки, коли починався відбір в патрульну поліцію в 2015 році. Я подав заявку один із перших, пройшов всі етапи відбору і вже в березні місяці став абітурієнтом. Потім в липні місяці 2015 року ми запустились в місті Києві. Це була така мрія здійснена, вона набута дуже швидко. Це не, я не завжди хотів бути поліцейським. Але так сталася доля, що я ним є. І ні одним днем не пожалів, що дав присягу служити українському народові. Далі сталося так, що послужив трошки в Івано-Франківську начальником управління патрульної поліції, а тепер на Запорожчині очолив напрям управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Власне, як вам наша Хмельниччина? Це моя батьківщина. Найкраще місто, досить неординарне порівняно з іншими містами, більш-менш спокійне і готові наводити порядок в цьому місці. Ну, тепер від особистого до більш робочих запитань. В принципі, я знаю, що ви до роботи в поліції активно займалися громадською діяльністю, працювали, скажімо так, та, тому що це також робота, як громадський активіст. Я думаю, що в своїй роботі однозначно мали би стикатися та з правоохоронними органами, з тодішньою міліцією. От які недоліки ви вбачали в роботі саме міліції? Скажу так, що ці реформи, які впровадили в 2015 році, вони не були марними, і ми бачимо, що повністю все змінилося. І що стосується до того періоду, я й мало бачив роботу зсередини, більше бачив таку публічну, більше бачив те, що наяву. На даний момент я стикнувся з тим, що я її побачив зсередини, і моє розуміння більше розширилось. І знаєте, що нашому суспільству не вистачає, це також бачити це зсередини, що вони розуміли, чим займається поліція, чим вона живе, як вона працює. Тоді цього було мало, і наше суспільство цього не бачило. Що стосується реформи, яка тоді впровадилась, саме реформування МВС, повністю структури міліції, тепер поліції, влили нову кров. Влили нову кров, молоду, перспективну, з різних напрямків. Я сам, не маючи вищої юридичної освіти, але пройшов всі відбори, тепер я юристом. І скажу так, що ця молода кров дає такі потужні поштовхи для того, щоб ми повертали той критерій довіри, який, на жаль, втратили в ті роки 2014-2013, і це було нам необхідно. Власне, 4 роки там минуло від створення поліції. Мені здається, що це було минулої середи, та буквально тиждень тому. На вашу думку, що на сьогоднішній день змінилося? Тобто ви знову ж таки 4 роки в новій правоохоронній структурі. Що змінилося? Перше, це підхід до роботи. Друге, надання знань молодим поліцейським, які вступають до лав поліції. Робота з ними, матеріальна база, оснащення, наприклад, тим же самим транспортними засобами. Робота вдосконалена щодо інновацій IT-технологій. Там, наприклад, же робота з планшетом, виклики, бази. Це все дуже величезний і потужний крок. І це є зміни. Зміни за 4 роки. Можливо, люди багато говорять про те, що немає змін, все залишилось на тому ж самому рівні і нічого не змінилось. Ці люди сліпі і вони не хочуть бачити цих змін. Ми, в свою чергу, як превенція, максимум докладаємо зусиль для того, щоб їм це світобачення показати, щоб вони володіли максимум інформацією і бачили, що все ж таки зміни є. А що стосується підходу, ну я скажу так, з тим підходом, яким навчали нас, хоча він був
короткостроковим, на той момент це було близько 4 місяців, тепер же це півроку прості патрульні поліцейські в академії проходять навчання. Короткострокове, да, воно було маленьким, його вдосконалили, воно тепер є піврічним. І я скажу, що це потужний курс, зовсім відрізняючись від тих методик, які були, наприклад, до 2015 року. І це є знання, які вкладають в голову молодим людям, які вкладають в голову тим, хто хоче служити, правильні, чіткі, без нічого лише. Ми, до речі, говорили про те, що от людям потрібно подивитися на те, як копи працюють зсередини. Ви наразі очолюєте управління превентивної діяльності, тож ваша головна мета попереджувати злочини. До того працювали очільником патрульної поліції Франківська. Тут ви вже якраз превенцією не особливо займалися, а саме безпосередньо стикалися з правопорушеннями, ну і злочинами так само, просто далі вже СОХ працювала, не ви. Власне, от превенція взагалі, яким чином її проводити, оскільки ви досить добре знаєте, на що потрібно звертати увагу? Так. Превенція, вона загалом складається з дуже багатьох блоків, але саме основні блоки, це стосується на даний момент як масові заходи, от вибори президента. Ми на вибори, наприклад, вибори президента, перепрошую, вибори до Верховної Ради депутатів, ми залучаємо всі сили поліції, і це є вже превенція. Ми працюємо плідно годинами, не спимо, для того, щоб упередити можливі якісь порушення. Для цього залучаються всі сили та засоби головного управління Національної поліції, Національної гвардії, управління патрульної поліції, ДСНС. Я знаю, що у вас були надпотужні навчання стосовно виборів. Так, навчання спочатку проходили в Києві, спочатку показували загальноукраїнські навчання, тепер були проведені для керівників, заступників по превенції відділів та відділень поліції в районах, для того, щоб вони знали, як реагувати на ту чи інше порушення, на ту чи іншу ситуацію, яка може в них скластись під час виборчого процесу. А також для спецпідрозділів, які мають також, якщо будуть проведені певні масові заходи, які можуть переростати в конфлікт, також мають діяти згідно скандинавської системи, якою навчають нас зараз наші керівники. Але що стосується превенції? Це один із блоків, як масові заходи. Але є блоки такі, як мало кому помітні, але вони є дільничі офіцери поліції. Дільничі офіцери поліції працюють дуже з великим об'ємом, наприклад, підобліковим елементом, якого треба регулярно перевіряти, бачити, де він, чим він займається. Люди звільняються з місць позбавлення волі, над ними їх беруть під нагляд. Це також важливий етап роботи для того, щоб не допустити потім цими же людьми крадіжок, розбоїв, інших злочинів, які можуть негативно впливати на життя наших громадян. Також, що стосується дільничого, всім відомо, вже впроваджується в систему поліцейський офіцер громади. У нас дуже багато створено об'єднаних територіальних громад, і дякуючи їм, їхній активності, ми маємо зараз практично у всіх анкети, для які хочуть в себе бачити в своїй об'єднаній територіальній громаді поліцейського офіцера, який буде суто працювати на безпеку громадян саме в цій громаді. Чи то буде один, чи то буде два, все залежати буде від кількості громад. Ви, власне, згадали про проєкт «Поліцейський офіцер громади». Трошки більш детально про цей проєкт, в чому його суть полягає? Акцент стоїть на ньому. Не міняється повністю інституція дільничого, вона переформатовується, йому дається інші повноваження. Він буде суто працювати в громаді, буде бачити їхні проблеми, буде впроваджувати разом з керівником об'єднаної територіальної громади проекти, які будуть впливати на безпеку, на те, щоб покращити якийсь благоустрій тої чи іншої громади, різного характеру. Тобто це буде таким шерифом, керівником в цій громаді, який має бути спільно працювати з
керівником об'єднаної територіальної громади. Умови там прості. Кожен поліцейський з наших може податись. Далі в нього буде навчання 2,5 місяці. Воно короткострокове, тому що це вже будуть поліцейські, які на даний момент служать. Вони ази знають, їм тільки нести суть роботи поліцейського офіцера громади. І далі вони проводять знайомство з своєю громадою і починають працювати. Їм надається все необхідне матеріальне забезпечення. Автомобіль, оснащення його. Головне, щоб була комунікація між керівником ОТГ, а також ним. Він був активним. І зріз по ньому, по його роботі, ми будемо проводити саме дослідженням громадської думки. До цього проєкту підключилися партнери зі СІТАПа, тобто Сполучених Штатів Америки. Вони дуже таку високу перспективу ставлять його впровадження. Я впевнений, з такою активністю нашої громади, яка на даний момент є, він нас піде на високому рівні. Я дуже на це надіюсь і хочу звернутися до наших керівників громад, які мене зараз, можливо, слухають, щоб вони максимум підтримали цей проект. Він ось-ось після виборів ми вже будемо активно його запускати. Власне, є іще один проект, до якого долучилася наша поліція, управління превентивної діяльності в цьому числі, медіація в школах, наскільки я пригадую, Житомир та житомирські фахівці, вони навіть до нас до студії приїздили і розповідали, власне, нам про суть проекту на сьогоднішній день. На якій стадії? Чи готові наші школи взагалі до того? Зі школами ще працюють. Працюють і будуть далі працювати. Медіація – це досить така складна штука, її треба впроваджувати етапно і до неї підходити з філософської сторони. Це дуже важко. І цей проект, я впевнений, що також буде на 100% реалізований і він буде активним, тому що таким потужним важелем безпеки. Чому? Наше підростаюче молоде покоління потребує уваги, розмов і вкарбовувати їм в голову, що правильно, що неправильно, що спорт – це потужний такий критерій в житті, він має бути, що хуліганські дії, зловживання, алкоголь – це негоже, це не підходить нинішньому суспільству, нинішнім дітям. І от така от медіація в школах, в загальному сукупності, я тільки декілька факторів представив, ми впевнені, що світобачення нашого молодого покоління змінить, і вони вже, коли підуть в самостійне життя, вони будуть вибирати правильний шлях по своєму житті і по своєму баченню. Мені здається, так буде простіше працювати і поліцію, оскільки дітки самі між собою можуть вирішувати свої проблеми абсолютно мирним, нормальним шляхом. Отак. До цього у нас є не загалом там Хмельницькому, а загалом проблема булінгу, але вона так тепер активно тримається на контролі, всі знають, про що це таке, всі знають, що це систематичний булінг, і на ці моменти ми також реагуємо дуже швидко. Ну, також питання до ваших обидвох робіт. Так, знову ж таки, ви були начальником франківських патрульних і зараз керуєте відділом управлінням превентивної діяльності в Нацполіції на Хмельниччині. Власне, от створення таких двох структур в результаті реформи патрульних і головного управління Нацполіції, розділення обов'язків. На вашу думку, це позитив чи негатив? Ну, і, власне, обґрунтуйте свою думку. Працюючи в двох структурах і там, я побачив картину зсередини в них двох. Для мене, як для керівника, не складає взагалі ніяких, немає ніякого дискомфорту в тому, що від нас від'єднана патрульна поліція і вони окремим підрозділом. У нас прекрасна комунікація. Чому? Тому що ми працюємо в одному руслі. Безпечне місто, безпечна наша область. І їхні керівники, їхній особовий склад чує, розуміє, дослухається. А я допомагаю в свою чергу до них. Можливо, де в яких є містах дискомфорт, непорозуміння, ну це вже, знаєте, міжособистісні відносини. В нас, що франківську, що тут, ну на 100% даю, що комунікація на вищому рівні. Чи потрібне, наприклад, те ж саме приєднання? Ну це не особливо. У нас прекрасна комунікація. Що стосується роботи, наприклад,
допомога з двох сторін, особливо на забезпеченні масових заходів. Ніколи ні керівники, ні особовий склад не відмовив мені або вищим керівникам, коли вони щось просили на залучення, там, наприклад, на масові заходи їх людей. Тобто ці структури можуть добре комунікувати, а що стосується роз'єднання на початках, тоді потрібно було створювати, тоді створили нову структуру з нових людей. Щоб не говорили скептики, щоб не говорили інші люди, воно діє. Діє, робота їхня помітна. Да, є в кожній структурі проблеми. Але вони приходять, їх вирішують по мірі надходження. Структура далі буде працювати, вони далі будуть розвиватися спільно з нашою поліцією головного управління. У нас немає такого розмежування. Ви окремо, ми окремо. Ні, у нас це одне ціле. Хоч і немає прямого підпорядкування. От, власне, ви згадали про проблеми, та ну я впевнена в тому, що і у новій структурі, адже ну ще молода структура, вони також є. Структура тільки створена, та ну і власне, напевно, не стикається з труднощами та і не помиляється лише той, хто нічого не робить. А власне, які маєте проблеми на сьогодні, яким чином з ними боретесь? Сказати, що такі суттєві проблеми, ну вони приходять і вони вирішуються. Сказати, що у нас немає форми. Є, забезпечують формою. Сказати, що немає автомобілів, та наша область отримала дуже велику кількість транспортних засобів, оновлених транспортних засобів в районах. Оновлюється IT-сфера, планшети, бодікамери, інші інноваційні системи. Впроваджуються проекти «Безпечне місто», «Безпечні міста», «Безпечні райони». Це все буває в зв'язку з бюрократичною системою деколи довго. Але це не є зрада, це є технічні моменти. На даний момент таких критичних питань немає. Є проблеми, наприклад, з ремонтом, так вони деколи довше вирішуються, але вони вирішуються. Тобто... Але, власне, ну, направду, давайте будемо говорити відверто, не довіра до поліції є. Вона набагато краща, ніж до міліції. Але зрештою є і недовіра. Що потрібно зробити для того, аби змінити та гнів на милість, ну скажімо так? Перше, це не жити шаблонами, які все ж таки в нас є в засобах масової інформації, такого як Фейсбук, я маю на увазі загального, де пишуть дуже багато негативних речей, і наша свідомість їх уловлює перших. І вони не хочуть люди розбиратися, чи це є правда, чи це є наклеп, а одразу роблять висновки, що зрада, поліція погана. Кожну ситуацію треба аналізувати самому і приймати для себе, робити для себе висновки вже після аналізу. В нас є порушення у всіх. Не може бути ідеальною структурою. Поліцейські порушують. Є скарги на поліцейських. Якщо скарга підтверджується, людина заслуговує на притягнення до дисциплінарної відповідальності. Притягаємо. Заслуговує на крайній метод звільнення. Звільняємо. Але це детально розбирається. Не поверхнево. Детально аналізується кожна ситуація. Звертаюсь до кожного громадянина, що те, що вони читають в засобах, те, що вони читають в Фейсбуках, інших каналах, Інстаграмах, тому подібне, вони аналізували. Довіряй, але перевіряй, так? Так, довіряй і перевіряй. Це однозначно, тому що дуже багато таких поганих речей, поганих висловів вліється в сторону поліції, а ці громадяни навіть не знають, як важко дається ця робота і наскільки можна споплюжити ту чи іншу роботу простому громадянину елементарним постом, написом, що поліція погана. 100 чоловік повірить, тільки 10 з них буде аналізувати. І це є проблема нашого суспільства, де нам просто самим треба буде помінятися. Ми не кажемо, що наша структура ідеальна. Патрульна поліція молода орган. Головне управління Національної поліції Хмельницької області вже сформований досить великий період працюють. Ми розвиваємося. Я вам скажу, що ріст злочинності в Хмельницькому суттєво зменшився. І ви бачите по наших
постах, в наших новинах, які ми даємо, що регулярно приходять затримання, регулярно розкривають злочини, якісь резонансні злочини, воно стоїть на потужному контролі, не дають спуску нічому. Я зрозуміла. Власне, ну, з цього починали, будемо трішки завершувати, тому що часу бракує, але от питання ще одне. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, в поліції є трошки, бракує кадрів, та? Тобто на весь комплект. Раніше, коли тільки створювалися, ви самі пам'ятаєте, та, який це був надпотужний ажіотаж. Я пам'ятаю, як наш театр імені Старицького просто трусився від кількості бажаючих. Ми тоді приїжджали на відкриття. Так, стати працівником поліції. Чому, на вашу думку, от якось ось цей ажіотаж зник? Тоді був ажіотаж на величезну кількість відкритих вакансій. Це було по всій Україні. В нас, в Хмельницькому, був величезний, якщо не помиляюсь, близько 30 чоловік на одне місто. Можу помилитися, це може менше, може бути більше, але це близько 30. В нас на даний момент живий некомплект, який стає, не є високим і не є маленьким. В нас звільняються люди, які за власним бажанням і дуже рідко за порушенням дисципліни, тому що серйозний контроль над ними. Але водночас до нас приходять випускники академії, водночас до нас приходять по відбору на дільничих, ГРПП, групи реагування патрульної поліції, так само приходять в патрульну поліцію. Не є на даний момент критична ситуація з особовим складом. Так, хотілося б краще, хотілося б активнішого, тому і кажу, звертаюсь до громадян, що хто бажає, прошу, зараз, до речі, відкриті набори. Але щоб такий ажіотаж, то, мабуть, треба відкрити більше вакансій, давати більше можливостей людям подавати анкети, і тоді буде ажіотаж. На даний момент невеликий нас некомплект. Він є, але він тримається стабільно. Угу. Власне, питання наостанок, та що потрібно зробити для того, аби, ну, зрештою, все ж таки, поліцейський для громадянина став кращим другом, а не представником органа, який карає. Ми активно над цим працюємо, щоб повернути ще більше критерії довіри наших громадян до поліцейського. І ось саме цим проєктом поліцейського офіцера громади ми будемо повертати втрату довіри того населення, яке його на даний момент, на жаль, мало бачить. Це наші батьки, наші дідусі, бабусі в селах, в районах. Він буде з ними. Він буде біля них, він буде питатися, як в них, запитувати, як в них справи, буде їм допомагати максимум. Цей проект, як і проект на той час патрульної поліції, буде поштовхом для того, щоб дослідження громадської думки було високий критерій довіри. Що потрібно? Не бачити його як поліцейського, як каральним органом, все ж таки бачити як другом, це себе поміняти. Він не буде бажати і не бажає для нашого громадянина чогось поганого. Він хоче йому допомогти. З негідниками будемо боротися, ми будемо їх звільняти і будемо самі вже викорінювати нашої структури. А простих, дійсно, людей, які хочуть допомогти нашому населенню, ми будемо тільки підтримувати. Просто прошу поважати їхню роботу, тому що вона нелегка, вона важка. І зараз не є велике бажання людей іти і працювати, але якщо піднімемо критерії довіри, наприклад, цим же самим поліцейським офіцером громади, ми піднімемо критерії, піднімемо кількість бажаючих бути в лавах поліції. Ну, власне, довіряти один одному, та, і просто бути так людьми, перш за все, тому що, ну, ми всі люди, та, і поліцейські, так, і журналісти, і лікарі, і вчителі. Я вам дякую за те, що ви завітали до нас на ефір. Дякую, що запросили. Обов'язково покличемо ще раз. Нагадую нашим телеглядачам, що мали змогу спілкуватися із начальником управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Дмитром Міхальцем. Наразі чекаємо на представників управління Укртрансбезпеки і будемо говорити про перевантажені автомобілі.